Новий рік. Зірка Мензатюк. Хоч місяці і рідні брати, але вдачу мають різну. Весняні веселі та працьовиті, літі запальні та гарячі, осінні тихі й сумовиті, а зимові лежебоки. Скільки в них того діла, льоду настелити, снігу потрусити, та й по справі. Вони ж похмурі та сердиті, чи не тому, що нудно без роботи. Одного разу зимові місяці й кажуть, чого новий рік починається весною та й весною? Бо тоді ще роки справді лічили з весни. За що весняним місяцем стільки честі? Мовлять грудень, січень і лютий. Ми так не хочемо. Хай іншим теж випадає новорічне свято. Та ми що? Ми не проти. Відповіли на це березень, квітень і травень. У нас і без того роботи та й роботи. Сніги розтопити, берези розбудити, розкрити тисячі квіток. Хай інший рік починають. Тільки не ми, обізвалися червень, липень і серпень. Бо й нам ніколи. Ми вишні, черешні червонимо, жито пшеницю жнемо, хлібом весь рік годуємо. У нас теж чимало справ, мовили вересень, жовтень і листопад. Та й не любимо ми пишних і гучних свят, а бажаємо тиші. Лишаєтесь ви, зимові брати, сказали весняні місяці. Ви й справляйте новий рік. Ану, де грудень? Озирнулися, нема грудня. Не знати, куди подався. Як нема старшого брата, за цю справу візьмуся я. Зголосився січень. Ось так і вийшло, що два зимові місяці рік починають, а їхній старший брат завершує. Зате до свята вони чинять цікаві речі. Замість пташок у них щебечуть щедрівки, а на ялинках з'являються цукерки.